Це кадри з приміщення, де видобували криптовалюту. На місці події працювала слідчо-оперативна група. Під час обшуку правоохоронці вилучили 16 металевих конструкцій із відеокартами, платами і жорсткими дисками, розповіла старший слідчий Тернопільського відділу поліції Мар'яна Крупа. За її словами, з допомогою цього обладнання, яке було під'єднане до електромереж «Укрзалізниці», видобували криптовалюти. Мар'яна Крупа каже, це робили працівники одного із підрозділів «Укрзалізниці» в Тернополі. Зараз встановлюють суму збитків. Надійшло повідомлення виконувача обов'язку Львівського управління департаменту економічної та інформаційної безпеки про те, що група невідомих осіб з приміщення «Укрзалізниці» викрадає електроенергію для здобуття електронних криптовалют біткоїнів.